проведено день відкритих дверей загальноуніверситетський, і потім протягом тижня проводилися дні відкритих дверей факультетів. Перепрошую. Зокрема, в п'ятницю був день відкритих дверей факультету прокуратури та слідства в режимі онлайн. Перед цим ми зробили певну рекламну таку продукцію, де прорекламували, що буде проводитись день відкритих дверей з посиланням на інтернет-сторінку, мається на увазі на сторінку Інстаграма, де відбувався саме прямий ефір. Ви знаєте, не дивлячись на те, що це вперше відбулося, маю на увазі день відкритих дверей онлайн, він жваво був підтриманий абітурієнтами. Можна сказати, що одночасно в прямому ефірі було понад 1500 студентів з усіх куточків нашої держави. Паралельно задавалися онлайн-питання, на які ми старалися відповідати. Я більш ніж впевнений, що воно принесе свої плоди, свої результати, адже низка студентів підтвердила, що вони йдуть до нас, до нашого славного навчального закладу, до нашого університету і, зокрема, на наш факультет. Сам процес проведення зустрічі в Інстаграм передбачав висвітлення основних питань щодо порядку вступу, тобто які сертифікати ЗНО потрібні для цього. Потім говорили ми про матеріальну базу, переконували студентів, що в нас справді найкращий навчальний заклад, що в нас все є для того, аби студенти до нас вступали і по завершенню реалізували свою мрію бути в лавах правоохоронних органів, зокрема органів прокуратури, органів національної поліції, Державного бюро розслідувань і низки інших правоохоронних органів.